30-та бригада з перших днів боронила Україну на Сході. У 2019-му, після 8 місяців ротації на одному з найважчих напрямів бойових дій – Світлодарській Дузі, військовослужбовці повернулись додому – у рідний Новоград-Волинський. Та першність святкувати віддають шану загиблим побратимам. Тому що ми чтимо наших воїнів, ми пам'ятаємо всіх, абсолютно кожного. И если вы сегодня наблюдали, все бойцы подходили непосредственно к той плите, там, где имена их товарищей, и вот возлагали цветы. Мы находились в центре Світлодарської дуги. Кажу, одне з таких великих досягнень – це, що ми виконали бойове завдання і мій підрозділ повернувся в повному складі. Далі святковий марш містом і вже у стінах рідної бригади урочисте шикування, де кращі з кращих отримали нагороди за взірцеву службу на захисті рідної країни. Позаду 8 бойових місяців виконання завдань в районі операції об'єднаних сил. 8 місяців мужності, героїзму, наполегливості та завзятості кожного командира, кожного військовослужбовця і внесення своєї частки у скоріше відновлення миру в Україні. Черговий раз, чергову ротацію ви показали себе з кращої сторони. Ви зберегли людей. Жоден військовослужбовець не був втрачений. Я хочу подякувати солдатам за ваш професіоналізм, за вашу військову дисципліну. Сержант Тарасов Костянтин Едуардович. 2018 року. Народжена медаллю 20 років сумлінної служби. Служу українському народу. Отримав медаль за 20 років сумлінної служби від міністра оборони України. Оцю всю війну в 2014 році я почав. Повернення додому означає, що я зараз буду трошки якби відпочину, особовий склад там теж відпочине. От, така якби чуть-чуть розслабленість, така святковість якась, мабуть. Цей день став урочистим не лише для військових, але й для тисяч рідних і містян, які прийшли привітати своїх героїв. Велике свято, ми дуже чекали їхнього повернення. Ні, мене ніхто не служив, просто прийшла сюди. І бажаємо їм мирного неба і міцного здоров'я. Останній раз був в березні вдома. Півроку вдома не було. Сім'єю побути з синами, побачити, як ростуть, впливати якось на їхній розвиток, бути присутнім при їхньому зростанні, виховувати і так далі. В'ячеслав Назаренко, Олександр Райковський, Ростислав Борисов, військове телебачення.